Opel, Ford і Nissan – черговий презент для наших захисників на передовій від Олександрійських «Ультрас». Кошти на їх придбання – це не просто донати від небайдужих, а результат кількох акцій, організованих активістами. Збираємо як донати, так і устраюємо аукціони, розігруємо сухпайки трофейні, тубуси від трьох сімйорок від гаубиці американської. Це все розфарбовують наші художники, і ми це також в аукціоні розігруємо. Розігруємо футболків наших футболістів, і таким чином ми збираємо кошти для того, щоб купити ці автомобілі, їх обслуговувати. Повністю ми все міняємо по запчастям, щоб машини робили без нарікань. Спочатку повномасштабного вторгнення своїм побратимам на передовій хлопці вже передали 6 автівок. Одну з них їм подарував волонтер з Києва. Про «Ультрас Олександрія» дізнався, коли через волонтерське бабине радіо до мене дійшов запит змоделювати і надрукувати на 3D-принтері декілька кришок для підствольного гранатомета. Після цього підписався на їх сторінку в інстаграмі, відтак і дізнався про збір на авто. Із-за нестабільного фінансового стану наразі не можу багато донатити, тому і вирішив віддати авто. Вагань майже не було, бо ця ідея була у мене в голові вже декілька місяців. А саме із-за посту на сторінці хлопців вирішив діяти. Сподіваюсь, авто підійде. Opel, що передав Владислав, 1989 року випуску. Проте, не дивлячись на свій поважний вік, має гарний технічний стан. Це Opel Kadett, який заїхав в Україну 98-го року. Весь цей час він був у однієї родини. І вони дуже гарно з ним відносились, він навіть не бачив жодної зими. Повністю справна, цілий кузов, все дуже супер. Opel і Ford після техобслуговування та фірмової покраски готові до виконання бойових завдань. Автівки завантажили на волонтерських центрах, аби не гнати порожніми, і відправили в дорогу. «Ультрас» самі і доставили два авто у найгарячіші точки – на Донеччині і Харківщині. Їхали нещодавно звільненими, майже вщент зруйнованими містами і селами. Що, приїхала? Лялька. Бійцю. По загрузці, щоб ви розуміли. Все вщент загружено. Ось наша. Яку ми до цього привозили. Новий власник «Форда» вже чітко окреслив задачі колись цивільного авто. Буде витягувати пацану. В першу чергу з передової на лікарню, на все остальне. Буде довозити пацанам БК, питання і все, що буде серед неї можливо. За словами військових, автомобіль на передовій як розхідний матеріал. І скільки прослужить – невідомо. Нісан наразі готують до відправки у Херсонському напрямку. За його транспортування і техобслуговування хлопці ще винні 15 тисяч гривень. Тож для тих, хто бажає допомогти – рахунок на екрані. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.